Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко. У Дніпрі поліція припинила підпільний продаж прекурсорів місних препаратів, з яких можна виготовляти метамфетамін. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Стерчевська. За її словами, дніпрянин організував точку збуту препаратів в орендованій квартирі на вулиці Богдана Хмельницького у Дніпрі. Квартира обладнана камерами по периметру та броньованими дверима. Пігулки продавали через вікно. Вчора поліцейські обшукали помешкання, затримали 22-річного чоловіка, який продавав препарат. При появі спецпризначенців спробував знищити речові докази. Під час обшуку знайшли 319 пігулок та гроші, отримані за продаж. До складу пігулок входить ефедрин, з якого виводять психотропну речовину метамфетамін. За цінами чорного ринку вартість вилученого – 27 тисяч гривень. Вилучене направили на експертизу, після якої чоловікові вручать повідомлення про підозру та оберуть запобіжний захід. Двом підозрюваним у стрілянині, що сталося у Дніпрі по вулиці Титова, обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. За її словами, ще трьом підозрюваним оберуть запобіжний захід найближчим часом. Нагадаю, ввечері 24 лютого на перетині вулиці Титова з проспектом Олександра Поля відбулася стрілянина, зареєстрованої травматичної зброї, в результаті якої двоє чоловіків отримали вогнепальні поранення ніг та ще один – травму ніг та шиї. За інформацією заступника начальника обласної поліції Тараса Волікова, причиною стрілянини став побутовий конфлікт. Наразі триває розслідування. П'ятьом учасникам стрілянини загрожує позбавлення волі терміном до 7 років. У Дніпрі розпочався чемпіонат міста з бадмінтону серед юнаків і дівчат 2009 року народження. Змагання триватимуть до 28 лютого. Змагаються за олімпійською системою, за нею ніхто не вибуває. Є можливість набратися досвіду, розповів директор спортивної школи з бадмінтону. Аріна займається легкою атлетикою та бадмінтоном. У ньому, говорить, більш вправно. Я захопилась, тому що мама мене затягнула сюди. Почала займатися, почало подобатися. І зараз я тренуюсь 3 рази на тиждень. До спорту Аріну привела мати. Каже, і сама грає в бадмінтон. Завжди залюбки допомагає доньці на тренуванні. Займалися ми, батьки, я і папа. Займалися і ми, батьки, і я, і тато. Почали її тренувати з 3 років. Їй сподобалось. Зараз продовжуємо тренування разом із тренером. Допомагаємо дочці. У чемпіонаті взяли участь близько 100 учасників. Приїхали з Павлограда, Нікополя та Кривого Рогу. Це перший етап просмотру резерву нашого. Це перший етап перегляду нашого резерву майбутніх чемпіонів. Сподіваємось, ця система так звана олімпійська, але з розіграшем усіх місць. Діти не вибувають. Сильніші розігруватимуть місця з 1 по 16, а ті, які програють, розігруватимуть місця з 17. Діти не вилітають. Ми намагаємося, щоб дитина, яка прийшла на змагання, пограла якомога більше та набралася досвіду. Пограв як можна більше, набирався досвіду. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Побачимось у наступних випусках.